Ремонт у будинку на вулиці Сержанта Медведєва, 7 виконують у першому під'їзді. Зокрема, у 7 та 8 квартирах на верхньому, найбільш пошкодженому пожежею поверсі. Будівельна компанія-підрядник працює одночасно в обох помешканнях. Наталія Полещук, власниця квартири номер 7, показує Суспільному, що зробили протягом 2 тижнів. Ми раніше робили самостійний ремонт, і я знаю, що в цій квартирі стіни були волнами, не зовсім рівні, м'яко кажучи. Стіни вирівняли. За словами господарки, 14 квітня підрядники запросили її прийти до будинку, аби узгодити деякі питання щодо ремонту її квартири. А в коридорі був підвісний потолок із гіпсокартону. Зараз во всіх кімнатах, і в тому числі, наскільки я розумію, в коридорі, збираються робити потолок натяжний із пленки. У мене виникають питання, по наскільки він буде якісний. Мені показали слайд на смартфоні, фото можливих варіантів. Я вибрала з того, що було. Надіюсь, що не найхудший варіант. По завершенні ремонту доведеться купувати нові меблі. Старі зіпсовані водою під час гасіння пожежі, каже Наталія. Це була моя спальня. Ось тут була двоспальна кровать, там тумбочка, тут красивий шкаф купе. Ну, полки там уже не в том состоянии, в котором они были до пожара. То есть их заливали водой, естественно, всю одежду заливали водой. Загалом у будинку на вулиці Сержанта Медведєва, 7, департамент з управління житлово-комунального господарства Запорізької міської ради планує робити ремонт 21 квартири з 34. Після цього відновлюватимуть сходи в усіх під'їздах, повідомила заступниця начальника департаменту Інна Внукова. За її словами, повністю зробити ремонт у будинку планують протягом 9 місяців. На це у міському бюджеті цьогоріч закладені 10,5 мільйона гривень. Роботи передбачаються оздоблювальні, ремонт стін, підлог, заміна деяких вікон, ремонт перекриттів. Внаслідок пожежі, тушіння пожежі, було пролито все водою з 4-го по 1-й поверх, тому замокли всі стіни, підлоги, перекриття, десь пообвалювалася штукатурка і так далі. Тому передбачено виконувати саме ремонтні роботи, звичайні ремонтні роботи, як ми всі виконуємо в своїх квартирах. Ремонт квартири Наталії Полещук, згідно з графіком, триватиме 1,5–2 місяці, каже жінка. І сподівається, що разом із родиною повернеться додому вже влітку. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.